Її називають горянка. Вона ризикує всім, аби захистити природу Ісландії. Хатлі веде свою війну з місцевим алюмінієвим заводом, який загрожує екології. Однак її методи боротьби порушують закони країни. Та в одну мить їй потрібно вибирати, адже, як і в будь-якої жінки, у неї теж є свої мрії. Господи, дівчинка? В її житті з'являється можливість взяти дівчинку-сироту з Донбасу. Саме з цього моменту стрічка набирає українського відтінку і додає особливостей до інтернаціональної співпраці Ісландії, Франції та України. Ідея виникла під час Берлінського фестивалю 17-го року, коли ми разом з французькою продюсеркою Маріанною Слот, яка продюсувала практично всі фільми Ларса фон Трієра, а ми на той час з нею супродюсували фільм Сергія Лозниці «Лагідна». І тоді виникла розмова. Вони думали, що в Україні складно, тяжко чи неможливо зняти на гідному рівні європейське кіно. Ми знайшли слова, щоб переконати їх в тому, що ми це можемо зробити. Не менш характерним у стрічці є поєднання українсько-ісландських мотивів у музиці. За це світова прем'єра на цьогорічному Каннському кінофестивалі здобула нагороду. Частина фільму знімалася в Україні, причому не тільки та частина, яка якби показує Україну, там і частина ісландських епізодів знята у нас. За кадром працювала українська група знімальна, в кадрі були українські актори, як дорослі, так і діти чудові, талановиті. І мені здається не випадковим, що фільм в Каннах отримав приз саме за музичне вирішення, оскільки саме в цьому елементі було найбільше українського прояву. Ще чимало українських кінопрем'єр слід очікувати глядачам, запевняють кінематографи. А вже протистояння однієї людини з проблемами людства у фільмі «Гірська жінка на війні» можна побачити в українському прокаті з 16 серпня.